Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. 25 листопада в Україні стартує акція «16 днів проти насильства». І сьогодні до студії ми запросили експертку, яка чи не щодня стикається із цим негативним суспільним явищем. Зокрема, захищає права жінок. Поряд зі мною голова правління громадської організації «Ліга українських правозахисників», адвокатка Юлія Сегеда. Пані Юлія, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Вітаю. Тож, 16 днів проти насильства стартує 25 листопада з Міжнародного дня боротьби з насильством щодо жінок. Наскільки гостро саме ця проблема стоїть зараз в Україні, зокрема у нашому регіоні? Вона стояла гостро і стоїть зараз гостро, і ще буде ця проблема гострою, тому що такий рівень насильства, він не спадає в суспільстві. Ну, по-перше, суспільство дійсно перебуває зараз в Україні, перебуває зараз у таких складних обставинах, да? У нас воєнний стан, карантин, воєнний стан, тобто все це не сприяє знищенню, з подоланню такого насильства. Але що ми повинні робити? Наше завдання зараз реагувати правильно на такі випадки. Тобто завдання всього суспільства, завдання всього світу – це досягнення такої, да, мети, коли світ буде без насильства, і ми хочемо, щоб наші діти жили в суспільстві без насильства, яке не толерує насильство. Тому, що ми можемо зараз робити для наших дітей? Ми можемо правильно, компетентно на ці випадки реагувати і захищати постраждалу особу. Тобто можна стверджувати, що саме з початку повномасштабного вторгнення випадків домашнього насильства стало більше? Їх завжди було, на жаль, багато, тому що ви ж пам'ятаєте, що у нас ще ніяк наше суспільство не оговтається від таких от стереотипів, коли б'є – любить. Да? Ну, я досі це чую. І ви знаєте, що мене зараз це дуже турбує і іноді обурює, коли я щось подібне чую від представників правоохоронних органів, від органів, які призвані і за наші податки повинні захищати постраждалу особу. Тобто, коли всі органи, які за системою взаємодії повинні захищати постраждалу особу та реагувати, хоча б самі припинять оці стереотипні такі явища і такі думки такі стереотипні, то може у нас щось і зміниться. Наразі зараз у нас випадки не зменшуються. Про те, що випадків насильства дійсно стає більше, свідчить статистика Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області. Якщо порівнювати 2023 та 2022 роки, на 11 тисяч більше зареєстрували звернень правоохоронці Дніпропетровщини. З початку року до підрозділів поліції області надійшло 35 855 звернень щодо вчинення домашнього насильства. На облік категорії «кривдник» поставлено 7775 осіб, з яких 6553 – чоловіків та 1222 – жінки. У 2022 році до поліції області надійшло 24 440 викликів щодо вчинення домашнього насильства. Чому маємо таку статистику і що може змінити ситуацію, сьогодні говоримо з адвокаткою Юлією Сегедою. Пані Юлія, ми почули, статистика дійсно невтішна, і зараз під час війни про насильство ми чуємо щодня. Знаєте, здається, що виникає певне звикання. Чи можна стверджувати, що от у суспільства зараз стало більш толерантним відношення до цього явища? Я б так не сказала, тому що у нас з того року, як ми прийняли закон про запобігання та протидію домашньому насильству, були також і інші, були інші підзаконні акти. У нас, я можу сказати, що суттєво змінилось все ж таки ставлення та принципи взаємодії і реагування від поліції, але я говорю про те, що цього ще недостатньо, тому що я досі чую про те, що поліція не реагує на такі випадки, і у мене є в моїй практиці такі приклади такої бездіяльності поліції, на жаль. І оця статистика, насправді, вона ж не повна. Домашнє насильство – це найбільш таке латентне правопорушення, тому що постраждалі не звертаються. Вони звертаються вже тоді, коли вже неможливо не звернутись.
І ви знаєте про мою публікацію, коли жінка померла в сінцях. І за судово-медичною експертизою у неї нараховано 76 сінців. Чи викликала вона поліцію? Викликали поліцію сусіди. І отут, отут потрібно розуміти, що є міжнародними стандартами реагування, а що є нашою дійсністю. Наприклад, за міжнародними стандартами реагування, у випадку такого повідомлення, тобто ми не говоримо про докази, ми говоримо про повідомлення правоохоронним органам. Правоохоронні органи повинні вчинити всі можливі дії для того, щоб пересвідчитись або що такого правопорушення дійсно немає, що не постраждала жінка, головне, що не постраждали діти, да? Або вжити заходів до відповідного реагування. І вони повинні працювати в співробітництві за алгоритмом взаємодії з іншими суб'єктами. А це і навчальні заклади, і медичні установи, і органи соціального захисту. А ми що бачимо? Ми бачимо на цьому прикладі, що сусіди викликали поліцію, тому що там були крики, діти плакали, і там діти, які постійно кричали: «Не бій, хватить, будь ласка, не бій». Це ж вже докази. Так, і це привід для того, щоб викликати поліцію. І я, до речі, дуже вдячна сусідям в цьому будинку, які таки викликали поліцію. Бо здебільшого, як наші люди звикли? Ну, хтось там кричить, дитина плаче, дитина кричить: «Не бій». Ну, це ж виховання. Ні, це не виховання, це насильство, на яке потрібно реагувати. І дитина в такому випадку в небезпеці. І це жорстоке поводження з дитиною. Що зробила поліція в випадку, який я вам говорю? Вони приїжджали. Але жінка за закритими дверима їм говорила: «Зі мною все гаразд». Чи повинна була поліція вірити тому, що з неї все гаразд, коли ще нещодавно сусіди звинили про те, що дитина просила не бити їх маму? Тут було б доречно послухати іншу сторону працівників правоохоронних органів, але дійсно випадки такі, які потребують постійної і більш пильної уваги. Згідно статистики поліції області, ми почули, поставлено на облік понад 6 тисяч чоловіків і понад 1 тисячу жінок. У вашій практиці яке це процентне співвідношення? Чи буває так, що чоловіки страждають від домашнього насильства? Буває, але статистика десь так і є. Приблизна статистика, яку дає поліція, ну постійно, це десь так 85%, 85-90% це постраждалі жінки, потім там 5-7% чоловіки і діти 1-5%. От з цим я точно не погоджуюсь, тому що, знов-таки, за міжнародними стандартами, дитина, навіть якщо вона фізично не постраждала, але вона є свідком насильства, вона визнається як потерпіла особа. Тобто дитина – свідок насильства – це постраждала людина. І якщо в родині є зафіксовані випадки домашнього насильства, і там є діти, то неправильно говорити, що діти страждають там 1-5%. Ні. Ні, насправді їх набагато більше постраждалих, але просто поліція ще, ну так би мовити, не ідентифікує дитину як постраждалу. Ну тільки коли у неї вже сінці, тільки так. За останні роки як взагалі змінилася ситуація? Чи стали жінки частіше звертатися до правоохоронних органів та інших правозахисних організацій? Чи стали вони більш сміливішими? Так, ви ж бачите по статистиці, якщо статистика ще в 16-15 роках до закону про запобігання та протидії домашньому насильству у нас взагалі була майже нульова, то зараз ми вже чуємо про тисячі звернень. Про що це говорить? Перше, про те, що люди вже ідентифікують ці події як насильство. Тобто жінка вже не сприймає це як норму, і це дуже важливо. Важливо, щоб ми навчили людину не сприймати насильство як норму. І діти вже зараз, діти багато звертаються. Тобто є доступ до таких послуг. І це дуже важливо, що у людини є доступ до таких послуг. Зараз багато різних там повідомлень, в засобах масової інформації, там я чула по радіо, по телевізору. Якщо людина прийде до відділку поліції, то вона побачить такі плакати про те, що про домашнє насильство, що є домашнім насильством і куди можна звернутися. Тому зараз є такий певний доступ до цього, є мобільний
цей зв'язок. Є контакти не тільки державних органів. Якщо, наприклад, людина не дуже довіряє, от я розумію, да, що люди не дуже довіряють державним установам. Є відповідні громадські організації, які займаються цим питанням, наприклад, наша. І вони здебільшого так, вони звертаються, по-перше, за порадою в громадську організацію і потім вже звертаються до правоохоронних органів. Це нормально. Людина повинна знайти вихід з цього кола насильства. І якщо вона вагається звернутися одразу до правоохоронних органів, у нас є навіть гарячі лінії. А розкажіть, будь ласка, покроково, куди необхідно звертатися? Перше, поліція, так? 102. 102 – це завжди перше, куди ми звертаємось, коли щось з нами відбувається. Якщо є якесь правопорушення, то куди ми звертаємось? В поліцію на 102. Я раджу, коли хтось звертається саме щодо домашнього насильства, будь ласка, скажіть про це. Тому що в поліції приймають ці виклики, приймають звичайні цивільні люди. Тобто вони не ідентифікують це правопорушення і вони не мають давати йому кваліфікацію. Тому я раджу, будь ласка, скажіть, що відбувається, яке насильство, з боку кого, і скажіть, що це домашнє насильство. Тоді... На домашнє насильство виїжджають якісь спеціально підготовлені підрозділи? Так, так, в поліції є спеціальний підрозділ реагування на випадки гендерно зумовленого домашнього насильства. Тому саме цей підрозділ, він надасть дійсно таку фахову допомогу. Якщо все ж жінка соромиться розголосу, чи існують анонімні гарячі лінії, чи може вона заручитися підтримкою психолога, правозахисника? Найбільш такий простий спосіб – це зателефонувати на цілодобову урядову гарячу лінію. Це просто 1547. Це цілодобова така лінія. Там жінка отримає, постраждала особа, отримає пораду, куди звернутись. Там же можна отримати пораду і щодо звернень за психологічною допомогою. Щодо психологічної допомоги, то зараз дуже багато таких організацій і таких служб, гарячих ліній, де можна отримати психологічну допомогу. Наприклад, зараз в Україні працює така гаряча лінія, називається вона «Аврора». Її дуже також легко знайти в Гуглі. Яку допомогу може надати Ліга українських правозахисників жінкам та дітям, які постраждали від домашнього насильства? Ліга українських правозахисників входить в мережу організації, яка називається «Пані Патронеса». І, до речі, я можу сказати, що постраждалим в Дніпрі пощастило з роботою такої потужної мережі, тому що в цю мережу входять і юристи, тобто Ліга українських правозахисників, яку я очолюю, і громадські організації, які спеціалізовані на соціальній допомозі, і, що важливо, на допомозі та захисту прав дітей, а також там є благодійні фонди, які можуть допомогти постраждалій особі, наприклад, навіть з якоюсь благодійною матеріальною допомогою. Тому ця мережа здатна надати постраждалій особі комплексну допомогу. І це дуже важливо. Чому? Тому що тільки юридична, от, наприклад, наша громадська організація надає повний комплекс юридичної допомоги, правового захисту, але тільки вирішення юридичних питань не зробить життя постраждалої людини, так би мовити, повністю здатним відійти від таких от відносин. А ось соціальна допомога, юридична, соціальна і дуже головне – це психологічна допомога. Тому що за нашими стандартами постраждала особа повинна отримати перше – медичну допомогу, друге – психологічну допомогу. І юридична допомога, тобто моє втручання, воно повинно бути вже, коли людина отримала першочергову медичну допомогу, і вона вже має внутрішню силу займатися оцими юридичними питаннями. Тому в Дніпрі зараз працює дуже потужна організація «Мартин Клуб», яка також є членом такої мережі «Пані Патронеса», в якій працюють дуже компетентні психологи. От, власне, чи бувають випадки, коли жінка звертається до поліції, а потім забирає заяву? Знову ж таки, через те, що боїться розголосу і осуду з боку оточуючих. Так, да, такі бувають випадки, їх дуже багато. Але, знов-таки, за міжнародними стандартами, то такі правопорушення, вони вже не є приватного обвинувачення. Тобто поліція, навіть якщо людина забирає свою заяву, все ж таки повинна провести слідство.
А власне, от за обмежувальний заборонний припис. Розкажіть, що це таке, як це працює і як це може допомогти жінці, яка стала жертвою домашнього насильства? Це те, що зробило мою роботу насправді реально ефективним. Бо ці заходи у нас з'явились, коли у нас з'явилось нове законодавство, закон про запобігання та протидію домашньому насильству. Тимчасовий заборонний припис може виписати поліція. Він діє 10 днів. І він призваний забезпечити безпеку людини на 10 днів. Тобто це такі термінові невикладні заходи. Поліція робить таку оцінку ризиків і може виписати кривднику такий заборонний припис. Наприклад, він може заборонити йому навіть користуватись цим приміщенням, в якому мешкає потерпіла особа. Потім заборона листування, заборона наближення. Це дуже важливо. Це дає людині 10 безпечних днів. І за ці дні вона може звернутися за допомогою медичною, психологічною, юридичною. І потім ми можемо звернутися вже до суду і отримати такий ж обмежувальний припис, який видається вже судом, він діє до 6 місяців і може бути потім продовжений. І він також дає такий термін такої безпеки. І за цей термін безпеки, якщо дійсно у нас всі суб'єкти взаємодії будуть працювати компетентно, фахово, як це в законодавстві написано, то реально людина може, постраждала особа, може припинити ці отакі насильницькі відносини. Тобто вона може отримати вже і юридичне якісь там отримати та зробити там якісь там пораду та кроки, так? Вона може припинити ці відносини, вона може вирішити питання з аліментами, з дітьми. І реально у нас є такий приклад, коли жінка більше 6 років страждала від дуже жорстокого домашнього насильства, дуже жорстокого. Але вона наважилась зробити такий крок, вона знайшла спосіб звернутися до нашої організації. І зараз, ви знаєте, я дуже з радістю дивлюсь на її фото, її та її дітей. Вона нарешті живе без насильства. А її діти, які спілкувалися з психологом в перші ці дні спілкування, вони сприймали насильство, яке вони постійно бачили, як норму. І це насправді просто лякає. Коли дитина говорить, що папа у нас добрий. Чому добре? А він приносив продукти, а він готував їжу, а він маму кормив з ложечки. А чому він кормив маму з ложечки? А вона встати не могла, вона ж була побита. І от розумієте, коли діти сприймають це як норму, тепер уявіть, так, з якими настановами ці діти підуть у вже дорослий світ. Да? І те, що нам вдалося допомогти цій жінці, і нарешті її діти відчули і знають, що таке жити без насильства, це те, що мене надихає працювати далі. Яку відповідальність поніс чоловік-кривдник? На жаль, в тому випадку він не поніс відповідальності, саме в тому, тому що вона на той час, коли ми втрутились в цю ситуацію, вона відмовилась взагалі повідомляти і розказувати. Вона була не в силах навіть розказувати про от всі ці обставини. І діти тоді були дуже травмовані. Вона прийняла таке рішення. Я не згодна з цим. Я вважаю, що такі люди повинні нести відповідальність. І от я можу привести приклад, коли чоловік настільки звик, що він б'є дружину, дітей і навіть батьків своєї дружини. Але зараз у нього є вже декілька адміністративних протоколів про притягнення до адміністративної відповідальності. У нього є кримінальна справа про нанесення тілесних ушкоджень. Він є вже на сьогодні судимим, тобто у нього є судимість, обвинувальний вирок. І сьогодні вже є навіть вирок про порушення обмежувального припису. І ось така кількість таких правопорушень говорить про те, що чоловік просто звик так робити. Він звик до безкарності. Ні, такого не буде. І я можу сказати, що поки працюють такі комплексні, такі мережі, там, заходи, громадські організації, такого не буде. І кожна постраждала особа, яка звернеться до нас, вона отримає комплексну допомогу. А винна особа, кривдник, буде покараний. Пані Юлія, на вашу думку, чи треба зараз удосконалювати законодавство українське, щоб дійсно всі кривдники були покарані, а жінки не боялися звертатися до поліції і не забирали потім свої заяви? Коли у мене задають питання, що потрібно змінити в законодавстві, на питання, що треба змінити в законодавстві, я, наприклад, зараз можу сказати, не треба зараз міняти, треба виконувати ретельно, компетентно, професійно те, що є.
Бо якщо б у нас всі наші суб'єкти взаємодії реально реагували так, як це предписано в законодавстві, то у нас би постраждалі особи не вагались би звертатись до поліції. Бо якщо людина звертається до поліції, проводить там 2-3 години, а кривдника забирають, а потім він повертається і добиває свою дружину, тобто добиває постраждалу особу, то це неналежне реагування. І якщо ми будемо просто виконувати те, що є, і користуватись тими заходами, які у нас є тимчасовий заборонний припис, є обмежувальний припис. Користуйтесь, і ви дійсно кожного дня, про що я говорю поліції, про що я говорю студентам, які будуть майбутніми поліцейськими, я говорю про те, що домашнє насильство – це не бутовуха, це небезпечне правопорушення і це небезпечний злочин. Чому? Тому що на вулиці людина, коли потрапляє в якусь там ситуацію, да, там хуліганство там, або напад, вона знаходиться у громадському місті, да? А вдома вона повинна бути точно в безпеці. І коли людина приходить до себе додому, і вона там не відчуває безпеку, то і ви будете на це правильно реагувати, то кожного дня ви будете рятувати чиєсь життя. Дякую вам, пані Юлія, на те, що надали вичерпні відповіді на всі наші питання. Будемо сподіватися, що наші глядачі прислухаються до ваших порад. Але хочу вам запропонувати рубрику «Бліц». Поговоримо вже не по темі розмови. Хочеться більше трішечки дізнатися про вас, якщо не заперечуєте. Давайте. Починаємо. Ви мама двох донечок. Старша вже здобула фах психолога, зараз працює за спеціальністю? Ще ні. Вона ще вирішила навчатись далі. Вона проходить різні там семінари, тренінги, тобто вона удосконалюється і готує себе до такого вже дорослої такої роботи. Чому обрали не юриспруденцію як мама? А от не знаю, бо вона закінчила юридичний ліцей, і я навіть думала, що вона піде на юридичний фах. Але ні, вона обрала психологію. Тобто це її вибір? Це її вибір. Ваша молодша донька зараз навчається в ліцеї, чи визначилася вже вона з майбутньою спеціальністю? Ні, вона ще не визначилася, і я даю їй можливість спробувати різні такі, знаєте, там професії. Вона займається спортом, вона знімається в кіно. Ми ще себе шукаємо. А що для вас є найважливішим у вихованні дітей? Довіра. Це дуже важливо. Я розумію, що у вас вільного часу зовсім обмаль, і все ж, коли він є, як проводити час з дітьми? Я дуже люблю подорожі. Тому що я люблю з дітьми десь, знаєте, перебувати в обстановці, яка дає нам можливість спілкуватись і не відволікатись. От знаєте, є така фраза «набутись разом». От я хочу набутись разом з дітьми. Вони так швидко зростають. Ви 23 роки займаєтеся адвокатською діяльністю, а наразі здобуваєте освіту психолога. Чому вирішили опанувати іще один фах? У мене була потреба в психологічних таких базових знаннях, тому що я спілкуюсь з постраждалими людьми і з постраждалими дітьми. І мені дуже було важливо і необхідно робити це правильно, щоб не ретравматизувати. І тому я вже багато років я постійно відвідую якісь семінари, я багато з цього приводу читаю. І у мене склалось таке, знаєте, бажання просто ці пазли скласти і отримати таку освіту для того, щоб вже більш компетентно надавати допомогу. При цьому ви ще знаходите час на волонтерство. Кому і чим зараз допомагаєте? З 2014 року допомагаємо Збройним силам України і буду з фронтом до перемоги. Зараз, звісно, трішечки важче, тому що наші волонтерські організації всі зараз воюють. Тому жінки нашої волонтерської організації зараз намагаємось впоратись самі, але поки що можемо. Що найбільше цінуєте в людях? Щирість. А що зробите найперше, коли настане наша перемога? Все ж таки поїду в подорож з сім'єю. Куди? Думали вже про це? Ой, навіть не знаю. Ви знаєте, за цей час я якось себе так уявляла, і стільки різних я країн собі так уявляла. І, напевно, якщо у мене буде змога якийсь такий більш тривалий час присвятити таким подорожам і родини, то я це зроблю.
Будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше. Дякуємо, що завітали сьогодні до нашої студії. Я нагадаю, сьогодні ми розмовляли з адвокаткою Юлією Сегидою. Це ЕТР, також наші інші авторські проєкти ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий» OpenTV Media.